Російський міністр оборони Сергій Шойгу оголосив, що в рамках часткової мобілізації до армії планують призвати 300 тисяч людей. І детальніше про мобілізацію на болотах та як це вплине на перебіг війни, поговоримо з Олегом Ждановим, воєнним експертом. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Вітаю вас. Отже, у нас президент Російської Федерації оголосив часткову мобілізацію по всій Росії, але чи є твердження про часткову мобілізацію вірним? Чи знову це та ж сама ВУА для росіян, ну, в контексті отрицательного наступлення, яке вони використовують досить часто? Дивіться, справа в тому, що треба почати з того, що в Російській Федерації на сьогоднішній день це оголошення не має юридичних підстав. Мобілізацію, навіть відповідно до російського законодавства, можна оголошувати під час впровадження надзвичайного або воєнного стану. Ні того, ні іншого не було зроблено. В Росії просто треба терміново заткнути дірки, які у них все більше і більше з'являються на лінії фронту. На сьогоднішній день є підрозділи, у яких російської армії в Україні, яких укомплектованість складає менше 50%. Вони втрачають боєздатність, і тому є загроза того, що ми можемо прорвати оборону і почати контрнаступ на будь-якому оперативному напрямку. Тому це крик відчаю. Ну, оця мобілізація, ну, я не думаю, що там 300 тисяч. Я думаю, що там фактично вони оголосили загальну мобілізацію. Сьомий пункт указу президента Росії має гриф для службового користування, не підлягає оголошенню, а саме в цьому пункті вказана чисельність, яку вони хочуть призвати. Пане Олеже, спираючись на це все, чи очікувати нам часткової мобілізації, скажімо, в Україні? Тому що якщо вони збільшать свою кількість, то, ну, відповідно, і нам потрібно якось відповідати. Дивіться, справа в тому, що ми на сьогоднішній день не можемо так оголосити і зібрати там чергову там сотню тисяч військовозобов'язаних. У нас укомплектовані Збройні Сили, силові структури. Сьогодні йде планова мобілізація осіб для поповнення втрат, поточного поповнення втрат. І військкомати відбирають людей в основному тих спеціальностей, які потребує сьогодні Збройні Сили. Розгорнути ще один комплект ми реально не можемо. Чому? Тому що у нас не вистачає техніки озброєння для цих людей. Просто зібрати їх на полігони і утримувати, ну, це великий ризик. І це недоцільно на сьогоднішній день. Тому ми справляємося поки що цією цифрою. Там у нас тільки Збройні Сили біля 700 тисяч сьогодні відмобілізовано стосовно даних нашого Міністерства оборони. Головна проблема – зброя. Якщо нам дадуть зброю, да, ми можемо розширити, і тоді у нас можливості стосовно контрнаступу теж розширяться. А як ви вважаєте, ось ця задумана мобілізація, оголошена мобілізація в Росії – це плани до чергового наступу чи просто створено для того, аби зберегти ті території тимчасово окуповані, які Росія вже змогла захопити, щоб їх не втратити? І те інше. На сьогоднішній день найближча задача номер один – це отримати окуповані території, тому що вони там дуже великі проблеми з їх обороною. А задача номер два і задача на довгострокову перспективу – Путін не відмовився від своїх планів щодо повного захоплення України. Тому ми можемо, до речі, вже лунають цифри, що вони до кінця поточного року хочуть відмобілізувати не 300, а 500 тисяч. В наступному році стільки ж. І потім відновити воєнну кампанію проти України. Фактично другий етап війни. Пане Олеже, за вашими підрахунками, за вашою оцінкою, скільки часу потрібно на те, аби підготувати цих 300 тисяч, ну, але, як ви сказали, вже 500 тисяч мобілізованих? Дивіться, справа в тому, що вони одномоментно не можуть таке призвати. Це буде тривати етапами. І перший етап призову, вони, до речі, перший тиждень навіть призову, вони можуть виїхати за рахунок тих ідеологічно налаштованих громадян, які там постійно викрикують гасла, що нам треба їхати бити укропів, там бандерівців, все інше. От. Але далі це буде відбуватися, і оцей найбільш мотивовану частину суспільства російського можемо побачити на лінії фронту, ну, в самі найкоротші терміни це через місяць. Якщо їх зберуть, якщо їх переодягнути не будуть готувати, а просто відправлять на
поповнення поточних втрат в ті частини, які зараз протистоять Збройним силам України на території нашої держави. От. А решту, вже другу хвилю призову, я думаю, що ми можемо побачити не раніше Нового року. А як ви оцінюєте якість цієї наступної хвилі мобілізації взагалі? Наскільки от вони будуть відповідати нинішнім критеріям війни? Скажу так, що є таке прислів'я у військових, це жарт: чим далі в ліс, тим товщі партизани. В тому сенсі, що вони старіші і вони менш підготовлені. І тому, чим глибше копає Російська Федерація в мобілізації, тим нижче якість підготовки цих людей. Це тим далі від того часу, коли вони проходили службу і опановували військово-облікову спеціальність. Причому деградація Збройних сил Росії сьогодні ми спостерігаємо не тільки в якості підготовки особового складу, але й в якості, в технологічному плані, в якості озброєння. Вони все далі йдуть на склади і знімають техніку з довгострокового зберігання. А вона потребує спочатку ремонту для відновлення технічного стану, а тільки потім її застосування. Ми ж навпаки йдемо в плані поліпшення якості підготовки військовослужбовців. На сьогоднішній день наші військовослужбовці проходять підготовку в 14 країнах світу. Навчають. Зараз, якщо раніше була тільки Великобританія, зараз Європейський Союз готує навчальний центр для підготовки військовослужбовців Збройних сил України. Ну і техніка і озброєння. В якості ми ростемо, ми переходимо з радянської на західні зразки. А вони, як показує навіть практика, їх застосування набагато технологічніші, набагато ефективніші, ніж стара радянська техніка. Пане Олеже, от ви зазначили про те, що найбільш завзятих росіян ми вже можемо на лінію фронту очікувати зовсім скоро, але те, що ми зараз бачимо в соціальних мережах, не всі одобрюють часткову мобілізацію і не всі хочуть йти вмирати в українську землю. Чи можемо ми очікувати на масовість явища саме того, що вони будуть здаватися в полон, і чи налагоджена в нас система прийому потенційних добровільних полонених? Система ця налагоджена у нас, вона відпрацьована. І, до речі, навіть наскільки луна з'являлася так проміж строк інформація, я так розумію, що Європейський Союз нам надає допомогу в плані організації таборів для утримання військовополонених. Так що це питання у нас вирішено, у нас все готово, і ми можемо розраховувати на довольно чисельну кількість військовослужбовців Російської Федерації, які будуть бажати здатися у полон. Чому? Тому що там це буде примусово. І скажу так, що не за горами той термін, я думаю, що тижні за два вже Росгвардія почне примусовий привід військомати, тому що відсоток бажаючих буде дуже малий. І те, що ми спостерігаємо сьогодні в Росії, коли там вже матері, знаєте, кажуть, поки у вас в огороді не розірветься снаряд 152 міліметри, ви не відчуєте, що почалася війна. От так і росіяни, поки вони дивилися війну по телевізору, да, і хизувалися тим, скільки вбито у нас дітей, старих жінок і літніх людей, то тепер, коли їхніх синовей і тих батьків забирають будуть забирати військомат, вони вже розуміють, що це війна і що її не треба, навіщо вона нам потрібна. От. Так що, так, я думаю, що ця італійська забастовка, так можна сказати, саботаж, да, він буде відчуватися на всіх етапах. І да, ми очікуємо, що вони будуть вибирати полон і життя, ані смерть і передову. От хочу також продовжити, в Росії пройшли і масові акції протесту проти могилізації. Як ви вважаєте, чи може таке бути, що ці акції протесту – це перший крок до зняття режиму, і Путін тим, що оголосив цю часткову мобілізацію, забив собі останній гвіздок в свою труну? Цілком імовірно. До речі, навіть я висловлював таке припущення, я казав завжди, що нехай спробують оголосити хоча б частково. І цей ком, сніжний ком, він буде наростати. Сьогодні вийшло 100 чоловік на протест,
І, до речі, вчора в Москві було більше тисячі затриманих. Тисяча затриманих. Для Москви це велика цифра. От. А де далі буде, як тільки почнуться оці примусові приводи в військкомат, почнуться примусові виводи з військкомату. Родичі будуть намагатися відбити своїх близьких від примусової мобілізації. Подивіться, черги стали не в військкомат, як у нас в перші дні війни, а черги стали в каси, за квітками, на літаки, поїзди. Подивіться, що твориться сьогодні на кордонах Російської Федерації. Я думаю, що так, це перший крок, це так, вагончик тронувся з горки. От, я би так сказав, і на сьогоднішній день. І чим далі, чим жорсткіше буде діяти влада, тим жорсткіше буде відповідати суспільство. Якщо ви вже сказали про вагончик, то сподіваємося, що якщо він з горки, то він летітиме все швидше і швидше. Я хотіла запитати от стосовно полонених. Якщо ми вже розпочали цю тему, обміняли наших полонених із Азовсталі, на жаль, далеко не всіх, і багато їх ще лишається. Чи є в нас достатньо на сьогодні обмінного фонду, і чи є у нас якісь перспективи обміняти тих, хто залишився там у полоні? Після сьогоднішнього обміну впевнено скажу, що так, перспективи такі є. Чому? Тому що якщо вони погодилися віддати найзапекліших для них ворогів, вони ж називали це націоналістами, терористами, вони намагалися їх осудити як терористів, щоб там по максимуму покарати їх. Але якщо вони їх обміняли, то решту військовослужбовців буде набагато легше домовитися. І, до речі, це дуже показово, що Путін оголошує зранку мобілізацію часткову і каже, що треба йти захищати родину від ворогів, а вночі спецслужби Російської Федерації разом з нашими спецслужбами проводять такі шалені, я скажу, що дуже крупний обмін і політично дуже сильно значимий. От. А далі вже з іншої частини буде легше. Стосовно обмінного фонду, він постійно наповнюється. Не так швидко, як нам би хотілося, але втеча, як пожартував один мій знайомий з Азербайджану, з Баку, журналіст, він сказав, що слабка фізична підготовка в Збройних силах України не може здогнати російські війська. Це був жарт про Харківську область. Тому я думаю, що ми здогонимо їх, врешті-решт, і адмінний фонд буде зростати, і в нас буде можливість міняти наших військовослужбовців з полону. Якщо аналізувати ось впровадження цієї часткової мобілізації і ввечері вже обмін найбільших ворогів Росії, так, на думку пропагандистів, то взагалі про ніяку логіку не можна говорити. Але чи логічно було також організовувати цю мобілізацію? Чи є достатня кількість зброї в Росії для того, щоб озброїти тих людей, які підуть на фронт? Ну, стосовно зброї, так, у них є запаси. Вони, ну, справа в тому, я не кажу зараз, якої зброї, можна і на танки Т-34 посадити цих людей. Зброї в них достатньо. Справа у тому, що зможе російська економіка потягнути таку мобілізацію. Ось головне питання. І я думаю, що ми побачимо це найближчими тижнями. Ну, от, наприклад, вчора з'явилася інформація, що Уралвагонзавод, це основний танкозборочний завод Російської Федерації, отримав розпорядження перейти на цілодобову роботу, трьохзмінно, стосовно ремонту, не будівництва. Будувати танки вони вже не можуть, тому що немає комплектуючих. Імпортозаміщення не відбулося. Їм сказали перейти на цілодобову роботу, на що керівництво заводу відповіло, що немає робочої сили. Нема кого виводити в зміни. Одну зміну вони можуть організувати, а більше на сьогоднішній день завод не може організувати. Те ж саме буде відбуватися і в військових частинах. Я не впевнений, що там, якщо там числиться 10 тисяч комплектів форми, вони там залишились. Прапорщики могли все це давно вже реалізувати. І на бумагі 10 тисяч, а в наявності буде одна. От я в такому сенсі. І чому кажу? Тому що на початку літа, коли перше питання постали от з прихованої мобілізації в Росії, тоді деякі російські джерела казали, що максимум, що може потягнути Міністерство оборони Росії, це 100 тисяч. Але я нагадаю, що 2 тижні тому на підготовку навчань Путін давав розпорядження провести збори з 90 тисяч військовозобов'язаних. І ці збори не відбулися.
Пане Олеже, Росія озвучила, що прийме свій склад тимчасово окуповані українські території, на яких проведуть референдум, і чи буде там оголошена мобілізація вже відповідно, і що робити тим чоловікам? Ну, зрештою, я так розумію, що на даний час тимчасово окуповані території вони покинуть, на жаль, не можуть. Так, на жаль, вони не можуть покинути ці території. Ну, я думаю, що там навряд чи буде проводитися масова мобілізація. Чому? Тому що, ну, це взагалі безглуздя людям, які налаштовані, проукраїнські налаштовані, які вчора ще були громадянами України і такими себе рахують, а вони їх називають громадянами Росії після такого фейкового референдуму і дадуть їм зброю, то це може зіграти проти них. Тому я думаю, я не думаю, що там буде мобілізація носити масовий характер. Вони там будуть намагатися вербувати або найманців, або шукати ідеологічно налаштованих людей. Такий відсоток там буде мінімальний. Тому да, вони, я розумію, що чоловікам буде саме найважче, тому що їх будуть переслідувати і будуть намагатися примушувати. І єдине, що можна порадити, це ховатися. От так, як роблять сьогодні в Донецьку і Луганську, що вже там ці місцеві ватажки дозволили зрізати двері для проведення обшуків в квартирах, щоб виявляти чоловіків. Ну, поки що треба ховатися або переїжджати, ну, хоча б сільську місцевість, де вирогідність облав чи попасти під комендантський патруль найменше. Пане Олеже, на вашу думку, чи буде нам продовжувати Захід надавати зброю для того, щоб ми могли бити в тил на тимчасово окупованих територіях? Тому що, якщо говорити про Крим, то таку далекобійну зброю нам не дають, а Крим є. Є частиною Росії, так, на думку росіян. І тут те ж саме вони хочуть зробити із тимчасово окупованими іншими територіями. Чи не зменшиться кількість зброї, яку нам планують і зараз постачають? Я думаю, збільшиться. Дебати йдуть. Дивіться, чим коли піднімаються такі політичні дебати, ну, врешті-решт вони потім затихають і потім з'ясовується, що зброя вже на території України. Я думаю, те ж саме відбудеться найближчим часом з оперативно-тактичними ракетами. До речі, Крим став лакмусом. Він показав, що Російська Федерація не здатна захищати ті території, які вона захоплює. Тому ці референдуми, я думаю, що правильно президент Зеленський правильно сказав, я його повністю підтримую в цьому, що для нас це нічого не змінить. І наші Збройні Сили як наступали, так і будуть наступати. Як звільняли територію, так і будуть звільняти. І Крим це довів. Дивіться, після наших ми наносимо ракетні удари по Криму, вони мовчать. Ми спочатку почали підігрувати, але вони виводять авіацію з Криму на територію Російської Федерації. Вони передислоковують штаб Чорноморського флоту. В Севастополі залишилась тільки оперативна група, штаб в Новоросійську. І буквально на цьому тижні з'являється інформація, що підводні човни передислокували до Новоросійську, вивели з Севастопольської бухти. Це говорить про те, що вони відчувають. І, до речі, вони досі мовчать. Вже генерал Залужний не витримав, став, сказав, що так, це ми вдарили, це не бавовна, це ви не курили, це ми вдарили ракетами по Криму. Все одно Росія мовчить. Вони бояться визнати цей факт. Я думаю, те ж саме буде відбуватися і на наших територіях на південному сході України. Сили швидкого реагування Литви із 21 вересня приведені в стан підвищеної готовності на фоні мобілізації Росії. Чи може, на вашу думку, російська агресія розповсюдитися на інші країни, зокрема на країни Європейського Союзу? Ну, давайте так, не на країни Європейського Союзу, скажемо, що на країни НАТО. Чому? Тому що це суттєва різниця. Справа в тому, що Путін ніколи, на мій погляд, не зробить агресивного кроку першим проти НАТО. Але він буде намагатися спровокувати НАТО на перший крок. Для того, щоб потім оголосити НАТО агресивним блоком і вимагати перемовини. Це як, знову ж таки, в анекдоті, оголосити війну і тут же здатися у полон. От десь по такому принципу. Дивіться, як Путін діє на кордоні Фінляндії. Як тільки почалася процедура прийняття Фінляндії до НАТО, Путін почав знімати війська з фінського кордону. Чому? Тому що він 100% розуміє, що там, де НАТО, там безпека.
що в НАТО оборонна доктрина, НАТО ніколи першим не нападе. Тому він так і поводиться. Єдине, що його політичний курс, він складається з погроз і от таких от агресивних випадів, але не агресивних дій. От це треба чітко розуміти. Він буде постійно провокувати НАТО на перший постріл в бік Російської Федерації, щоб потім одразу ж сісти за стіл перемовин, сказати, от ви агресори, а я такий, він же, як він каже, я ж миротворець, ми ж тут миротворці, тому давайте сідати і домовлятися. Він хоче підняти себе на світовий рівень, повернутися на олімп світової політики. Сполучені Штати налаштовані навпаки. Насправді, от мені відразу в голову прийшла така картинка, жертва, так, і людина, яка нападає. Оце дуже яскраво описує в нас Путіна. І окрім того, він продовжує брязкати своєю тактичною ядерною зброєю та говорити про те, що він її використає. Чи зможе НАТО зупинити використання цієї тактичної ядерної зброї, і чи існують якісь системи перехоплення цих тактичних ядерних ракет? Так, цілком. І, до речі, от, ну, треба розуміти дипломатичну мову, і виступ Джо Байдена на Генеральній асамблеї ООН – це чіткий сигнал того, що Сполучені Штати просто не допустять її використання. Те, що вони знають, де знаходиться ця зброя, і це можете навіть не сумніватися, тому що діяв договір про нерозповсюдження і діяла комісія по верифікації. Тобто ж всі координати всіх сховищ відомі, де зберігається. Сполучені Штати і Великобританія, до речі, перше Великобританія про це сказала, що вони можуть нанести превентивний удар по транспорту, який вийде з міста зберігання. Все це відомо, все це спостерігається і космічною розвідкою, і радіотехнічною розвідкою, і агентурною розвідкою. Тільки я нагадаю слова нашого очільника розвідки генерала Буданова, який казав це ще на початку літа. Він тоді сказав таку фразу, що як тільки відбувається засідання в бункері у Путіна, через 5 хвилин ми вже маємо, ну, принаймні знаємо зміст, або маємо взагалі стенограму цього засідання. Ну, він сказав це тому, що агентурна розвідка працює дуже, дуже ретельно, дуже якісно. Плюс, ви ж не забувайте, оточення Путіна сьогодні готово продавати будь-які секрети для того, щоб підготувати собі запасний аеродром в плані, якщо завтра Путіна не стане. От. Тому ми будемо знати, як тільки, і про це казав Джо Байден, що як тільки будуть розмови, точніше спроби, і він сказав спроби, застосувати ядерну зброю, Захід буде про це знати. І далі у Заходу є безліч інструментів, починаючи від фінансових і економічних, закінчуючи військовими щодо запобігання застосування ядерної зброї на території європейського континенту. Я навіть не кажу на території України. Я думаю, що Європа на сьогоднішній день не погодиться отримати ще один Чорнобиль в центрі європейського континенту. Пане Олеже, на завершення, які ваші прогнози на найближчі кілька місяців війни? Ну, найближчі кілька місяців війни є два прогнози. Або ми знову ж таки переходимо до позиційної війни, те, що ми спостерігаємо сьогодні, з поступовими просуваннями Збройних сил України і повільними просуваннями Збройних сил України в зв'язку з відсутністю необхідної кількості зброї. Або другий варіант, якщо 1 жовтня ми отримуємо справжній подарунок в плані початку процедури ленд-лізу, у нас є можливість до нового року значно просунутися в бік кордонів нашої держави. Пане Олеже, дуже вам дякуємо. Дякуємо, що ви долучилися до нашої розмови. Нагадаю, що говорили з Олегом Ждановим, воєнним експертом. Дякуємо вам.